заробітну плату. Підприємство зупинило або розкрутило виробництво через причини економічного, технологічного, введення надзвичайного воєнного стану та інше. Бачите, ось є вам на екрані перелік, чому не виплачується заробітна плата, не може роботодавець забезпечити. Так? Ми даємо можливість оплатити до відсоток втрати, але до 50% від мінімальної заробітної плати відповідно до втраченого заробітку та робочого часу. І сумарна тривалість такої компенсації для кожного найманого працівника 180 днів. Розумієте, якщо, наприклад, в підприємстві працює 100 працівників, в стадії призупинення знаходиться 30, вони можуть робити 180 днів, ми будемо фінансово їх підтримувати. Вони частково працюють, ні. Тоді, наприклад, там через 2 місяці ще 20 чоловік пішли в стан призупинення, цим 20 чоловікам теж можна отримати фінансову підтримку 180 днів. І така тривалість, загальна тривалість компенсації витрат може бути протягом 36 місяців, тобто протягом 3 років ми підтримуємо підприємства. Навіть таким чином, я не буду називати, тому що це мета, але ми підтримуємо дуже серйозні, такі, знаєте, вагомі, великі підприємства нашої Полтавської області. І ми вже на ці цілі використали 35 мільйонів, кожен місяць нам по кошторису нам додають 5 мільйонів, ми витрачаємо і підтримуємо наш бізнес. Тому зараз чудовий час для розвитку бізнесу саме через державні програми. Ці програми всі працюють, механізми спрощені, легкі, і роботодавці до нас звертаються. Ми стараємося, дякуючи і співпраці з вами, і використовуючи і наші телеграм-канали, наш сайт, наш Фейсбук, всі наші можливості, звичайно, при особистому спілкуванні, розсилка, повідомлень, і податкова служба зараз з нами співпрацює, теж розсилає такі наші повідомлення про ці компенсації, щоб роботодавці користувались, і це розвиток нашої Полтавщини. Дякую.